Селям алейкум, хайрлах шамлар. Вітаю в ефірі телеканалу АТР. Ви дивитесь програму «Бугунь». В студії для вас працюю я, Гульсум Халілова. І я рада представити гостя нашої студії, який доєднався до нашого етеру. Це Андрій Дуп'янський, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті в Америці. Пане Андрію, вітаю вас. Селям алейкум. Вітаю, алейкум салам. Дуже добре знову з вами поговорити і так само бути в Україні, коли я маю можливість з вами говорити. Взаимно. Вы все это время на протяжении последних 9 месяцев широкомасштабного вторжения Российской Федерации работаете в Соединенных Штатах Америки и ведете очень серьезную, насколько я понимаю, в том числе и информационную кампанию, о которой мы поговорим чуть позже, но сегодня вы находитесь в Украине. Расскажите, пожалуйста, с какой целью вы приехали, с кем вы приехали и как, собственно, проводите здесь время? Будь ласка, моя поїздка тут в Україні починалася з запрошення від колишнього губернатора штату Нью-Йорк Джордж Патакі. Він тут приїхав в Україну вже третій раз і приніс з ним бувший посол Америки до Фінляндії Ерл Мек. І вони цього разу, як ми і разом раніше приїхали у березні, цього разу вони принесли зі собою 15 генераторів, які вони подарували до Закарпатської організації, і вона повисилає по Херсонщині. Це є тільки перший перепис, перший раз, що вони декотрі генератори, але через місяць ми сподіваємося вернутися через 100 чи 200 генераторів і огрівання, бо кожний цей може на 100 тисяч, що дуже буде впливове не тільки у тих містах, але так само може для пунктів незламність президента Зеленського, щоб допомогти вічно під час зими. Зараз тепер терміново ми говоримо по цілій Америці, як треба допомогти українцям під час зиму, бо ворог атакує інфраструктуру. Далі, після візиту губернатора, який вже вернувся, мав прес-конференцію в Нью-Йорку, я залишився в Україні і до різної преси говорю, і так само з простими українцями, як і урядовцями говорю, щоб вернути інформацію назад до Америки. Скажите, а вот эти генераторы, предоставление этих генераторов, это частная инициатива губернатора или же это какой-то благотворительный фонд или, возможно, прямая официальная поддержка? Так, це є фонд губернатора George Pataki Center, дуже простий онлайн georgepatakycenter.org. І коли ми раніше приїхали у березні, зараз тоді цей фонд купив їжі, палети, досить багато кілограм продуктів в Україну принесли терміново. І тоді побачили, що була потреба будинків, мобільні будки такі, які президент Зеленський приймав від фонду, і зараз тепер вони ще є у Бородянці, де не тільки переміщенці є, але так само робітники, які ведуть розслідування в української території, там так само вживають їх. То це не перший раз, що цей губернатор, але це не є одинока і єдина благодійна тура, яка УКК, наша спільна організація в Америці, організувала минулого тижня, минулого місяця наш президент приїхав до України другий раз з телеведучою, яка брала участь і має свій благодійний фонд, тобто Rachel Ray Foundation, і вона відвідала Львова, там дітей відвідала і передала речей там. То ми спробуємо не тільки, щоб Америка як країна, як урядовці приїхали в Україну, але так само ті важливі благодійні фонди, декотрі українці самі, які майже кожна околиця по цілої Америки збирає кошти, чи то у церквах, у синагогах, у культурних центрах. Ні, то так само американці, які мають свої благодійні фонди, ми заохочуємо їх, щоб вони взяли участь. І бачимо декотрі славні зірки, але ми би хотіли, найважливіше, що найбагатші ті американці, які мають доступ до мільярдовців, щоб вони передали гроші або у своїх благодійних фондів, або до інших, і щоб вони самі відвідали і побачили, як ті діти дуже радісні, як ті прості люди, які переміщенці, декотрі другий раз
після війною у Донбасі, тепер війну по цілій Україні є переміщенці, щоб вони відчули ті мільярдовці і благодійні фонди, як важливо є зараз тепер підтримати Україну і передати ті речі. То есть правильно ли я понимаю, что ваш комитет, он организовывает прямые визиты представителей различных благотворительных фондов, представителей американского истеблишмента, да, политикума, дипломатов и так далее в Украину, чтобы они сами, приехав сюда, увидели всю ситуацию, увидели весь терроризм, который творит сегодня Россия на территории нашей страны, услышали как минимум эти сирены, то, как люди идут в укрытие, да, там спускаются в метро и так далее, чтобы было вот это вот понимание и видение всего ужаса, который творится прямо посередине Європи? Так, я би казав, що від першого моменту ми тут були в Україні. По-перше, ми організували благодійний фонд в Америці до відкритого нападу 24 лютого, збирали грошей, щоб у складах вже було продукти, медицини, приготовлені для переміщенців, для біженців бою, на всякий випадок. А коли війна відкрилася, то я тут був із колишнім губернатором кілька тижнів після 24 лютого і так далі. Наш президент Андрій Футей, який відвідував Львова, він раніше був тут із сенаторами, які приїхали, раніше з інших благодійних фондів. То ми спробуємо частіше, щоб один представник чи наша організація збирала щомісяця, що 2 тижні. Хтось перебуває зараз в Україну, і це дуже важливо, щоб не тільки ми зрозуміли, що діється, і ми можемо бути контроля, коли з нами сперечаються американські урядовці, що там є все, не журіться, ми висилаємо, ми самі можемо бачити, як терміново це є, що треба допомогу не тільки гуманітаркою, але так само ті зброї і будь-що для наших Збройних сил, але щоб ми збирали тих лідерів, чи то конгресмени, сенатори, будь-які представники офіційні, і вони самі приїхали в Україну. Скажите, про дипломатов, про политиков и так далее мы еще обязательно поговорим, про прямую поддержку, официальную поддержку Соединенных Штатов Америки, но если мы говорим про благотворительные фонды, говорим про волонтеров, про гуманитарную помощь, то как много таких фондов, как много таких организаций, которые взаимодействуют с вами, какие это организации, какую именно они помощь в основном предоставляют нашей стране? Будь ласка, дякую за цю можливість. Зараз тепер я кажу, це не є моя перша криза в житті, на жаль, в Україні. І так, як я згадав під час Революції Гідності, Революції Помаранчевої і інші напади в Україні, я згадаю, що зараз тепер є забагато організацій навіть вам обговорити. Бо не тільки потужні довголітні організації, перш за все, українські жінки, подяку до Союзу Українок Америки, як і спільні організації у Світової Федерації Українських жіночих організацій, мої партнери. Вони найбільш довголітні організації по цілому світі, але так само новостворені організації, друзі, які я тільки щойно познайомив у Брукліні, в інших районах Америки, які збиралися терміново. На сам день, коли ті ракети прийшли, складну знайшли, починали збирати американців і гроші. Я вам кажу, як емоційно мені, коли я обговорив справу допомогу і організовування по кожних штатах, по всі громадські лідери, знаєте, сконтактувати нашу парасольну організацію, щоб ми були в контакті не тільки між нами, але до інших країнах. Але коли я говорив з подругою Валерією, яка очолює гурту українців у Гаваї, думайте, що там у справді земновий рай. Приїхали декотрі українці до Гаваї відвідати сім'ю і відпочивати. І коли цей напад починався, розказала мені подруга Валерія, що чоловік встав і казав: я вертаюся терміново до своєї батьківщини, я буду захищати країну. Мав там лишитися, відвідати, але терміново знайшов рейс назад до Польщі, щоб до фронту реєструватися. Так є наші люди по цілому світі. Вони не бояться тієї війни, не є чого боятися, але всі організуються по цілій Америці. Я можу особисто казати,
декотрі ті парафії чи культурні центри, може, вони збирали до того часу $1000 річно, може, малий фестиваль. Але цього року навіть у наймаленькому місточкому ми говоримо про 300 тисяч, 400 тисяч, $500,000 американських, які збирали тільки для допомоги Україні. Я в житті не бачив таку благодійну активність в нашої громади. Навіть і в часах відновлення незалежності, коли багато українців би тут з Америки би приїхали і допомогли в Україні, то справді є неймовірна ціла всесвітня українська діаспора, яка тепер підтримує Україну. Це є одна головна команда, якій ми всі разом співпрацюємо до перемоги. Скажите, а что по поводу врачей-волонтеров? Приезжают ли сюда американские врачи именно на фронт помогать раненым украинским военным и не только гражданским в том числе? Так, знаємо про декотрих американців українського походження або новіші іммігранти, які встали і вийшли до фронту, брали участь у батальйонах чи інших, і беруть участь і сам захищають Україну разом з героями України. Але так само надзвичайно волонтерка зараз тепер, і ми просимо, щоб більшість українських громадських лідерів у нашій діаспорі самі прийшли до України і побачили подяку і зараз тривогу зараз в Україні, щоб вони зрозуміли. Я мушу брати трохи часу, щоб особисто подякувати наших лікарів. Є всесвітня спілка українських лікарів українського походження, яка збиралася в Ужгороді у жовтні цього року. І вони збиралися тут не щоб сидіти при конференційному центрі, не щоб обговорити, але трохи, щоб збиратися яких з'їзд, але більшість тих, це не був перший поїзд до України, це не був другий чи третій, але українські лікарі по цілому світі і наша спілка в Північній Америці, лікарів українського походження, організація Умана, вони їдуть частіше, кожного місяця, беруть тиждень чи два і до українських лікарні приходять допомагають українським героям, ті, що поранені, і так само нам розповідають, як вони ведуть різні процедури для дітей і для жінок. Як ми знаємо, що ворог ракети висилає на просту інфраструктуру, на простих людей, то треба їх захищати і їм допомогти. Я дуже вдячний, що по цілому світі, то справді не тільки з Америки, по цілому світі українські лікарі або лікарі з українського походження частіше, ніж всі інші, я би казав, від'їжджають з своїх теплоти і відвідують Україну, щоб допомогти особисто. А если говорить про диаспору украинскую, которая находится в Соединенных Штатах Америки, расскажите о ее деятельности. Взаимодействуете ли вы с диаспорами и как сейчас выглядит функционирование вот в таких тяжелых условиях нашей диаспоры? К примеру, что по поводу переселенцев, вынужденных переселенцев, мигрантов, которые вынуждены были уехать с Украины, как много из них едут в Соединенные Штаты, какие для них создаются условия и помогают ли им каким-то образом, в том числе и ваша организация, взаимодействие с нашими диаспорами? Тут є дуже скомплексована справа, і я втім займався з перших днями. То, по-перше, ми розуміємо, що більшість переміщенців лишалися в Україні, то треба їм допомогу, і фонди в Америці починали терміново збирати грошей до західних областей і околиць України, щоб вони могли допомогти тих переміщенців. Далі переїхали до Польщі, до Словаччини, Угорщини і так далі. І там наша громада, я особисто знаю голів тих організацій українців діаспорних у тих країн, і вони збиралися відразу допомогти. І багато нам кажуть українці, які перейшли в тих країнах, як прийняли їх, як дуже чесно, і вони були вдячні, що українці були приготовлені там. Так само тимчасово, коли ті перші переміщенці переїхали в Європі, мушу сказати, що по цілому світі був такий стан,
де багато українців працювали поза кордону або йшли до школи в університетах поза кордоном. І за них треба було так само подумати. В Америці то ми збирали раду із консулів українських і інших і починали говорити з американськими урядовцями. Вони би нам сказали, скільки вони мають паспортів записані, що зараз тепер є в Америці, де тими студентами буде допомога. І багато, я би казав, університети благодійно передали юридичну допомогу для тих студентів, щоб вони не мали візові проблеми, коли шкільний рік кінчається. І так само, коли ті люди залишилися, їм треба було певний статус в Америці, я знаю. А далі ще тоді українці, які мали можливість, мали трохи грошей, або навіть думали, що всі гроші, що мають, ліпше їм від'їхати і відвідати свою родину поза кордону терміново. Це починалося і в березні, у квітні в Америці. Як ми бачили, багато, кілька десь тисяч перейшли кордон Мехіко до Америки через благодійність Америки, щоб вона дала цей дозвіл, і специфічний статус був на них. Але це є тільки перша хвиля. Бо тоді далі тепер, і це, що ми працюємо як громада на локальній рівні, тепер приходять до Америки, як і до інших країн, тепер приходять ті, що не мали приготовлення грошей, щоб цілу родину, сім'ю, вони переїхали в Америку. І для тих, то ми створимо, я не кажу ми як парасольна організація, але все це є ультралокальне. Що один культурний центр в одному місті брав на собі, що вони будуть голова центр для переміщенців. Так існує у північній Нью-Йорку сильний центр у місто Баффало, як і Рочестер. Так існує в Атланті, у штат Джорджія. Так існує у Чикаго. Це не є, що вони є відділені з організованою працею допомоги України, але окремі фонди є створені або в процесі створення тільки специфічно для тих переміщенців, які приїхали, і їм треба декотрі певні потреби. По-перше, навіть як вони отримали спонсоровання, приїхати декотрим ще треба десь житло. Ми розуміємо це. Багато є готові до праці, але не мають англомовну інструкцію. Уроки існують по цілої Америці у бібліотеках, університетах. Наша праця як діаспора є допомогти їх включити разом. Перше, ви побачите, у моєї парафії, я є на парафіальній раді у місто Нью-Йорку, центр собору Святого Юра. Кожного тижня я сиджу з парохом Йоанном, і ми розкажемо, скільки прийшли цього тижня до вашої церкви перший раз. Будь ласка, парох, я приїхав тільки минулого тижня, де мені знайти і таке, і таке, і таке. То ми українці, які прийдуть до Америки, наприклад, вони побачать будь-який центр, чи український музей, чи ресторан, чи церкву, і вони там вступлять, по-перше, як вони не мають англомовно, то вони вступлять до українських центрів, і там треба їх злапати якось, щоб інформацію якнайшвидше їм передати, і щоб вони не сиділи і журилися, що немає їм щось краще у іншій країні. А скажите, насколько вообще, если уже мы продолжим нашу беседу относительно американского истеблишмента, относится официальной, значит, поддержки Соединенных Штатов Америки к Украине, насколько вот эта помощь, поддержка, она изменилась с начала широкомасштабного вторжения и по сегодняшний день? Потому что, я объясню, почему я задаю этот вопрос, вот бытует такое мнение среди многих аналитиков, что даже в Соединенных Штатах Америки многие представители истеблишмента не верили в то, что Украина сможет оказать, украинские вооруженные силы, такое мощное сопротивление, такое героическое сопротивление российским оккупантам. И более того, западная разведка там чуть ли не 72 часа давала на то, что Россия пройдется по Украине блицкригом. Действительно ли такое было настроение среди американского истеблишмента? Це є довголітній процес. Що американська громада, діаспора починала із часах Української Народної Республіки. Ми агітували і тоді у Конгресі,
є законопроєкти від 17, 18, 19 років, щоб відзначити Україну як незалежну. Далі під часів Радянського Союзу і до відновлення української держави у 91-му році. У 91-му році ще були такі часи, коли я був в середній школі, нам ще треба було пояснити, що це є українцем. Навіть що декотрі зрозуміли, що це було до 91-го року. Вже у часах революції помаранчевої, революції гідності, бачимо більше і більше зрозуміють, що це є бути українцем, бо вони знають українців у їх громаді. Чи то естеблішмент, чи то прості американці. Це не перший раз, що вони чули у 4-му році чи у 13-му році. Вже не перший раз, що чули, вже знають, що це писанка чи український борщ і далі. Крок за кроком ми вживаємо як громада культурну дипломатію, як і так само конференції, офіційні візити з України лідерів і будуємо вічно, щоб розуміння про Україну. Тоді, коли цей напад починався відверто, не що раніше не була війна, але коли відверто цей напад починався ракетовий 24 лютого, я думаю, так само, коли ми бачили багато новостворених благодійних фондів під час Революції Гідності і Помаранчевої, так само багато під часів тих революцій вони так само стали новознаних українців. А вони би говорили про російські коріння раніше, а тепер говорять про українські коріння. Найважливіше зараз тепер через брендинг і імідж, що всі ті славні зірки, які тепер говорять, що вони українці, чи то Міла Куніс, яка збирала $37 мільйонів до нинішнього дня допомоги, таких треба зараз тепер підтримати і дякувати, що вони нарешті призначують своє українство. І американці вже можуть проти тих проросійських голосів, які казали їм і брехали, і що дезінформацію казали, що Росія би ніколи такий відкритий напад не мала на Україну. Росія би ніколи відкритий геноцид мала на українську територію. Що ця вся брехня до цього дня, 24 лютого, вже тепер через працю журналістів, як ваша праця і інших в Україні, вже ті світлини відкрили очі для американців, що у перших кілька місяцях ті проросійські голоси зовсім мовчали. Справді не було ані один проросійський голос у Конгресі чи на телебаченні у перших днів. Пізніше, вже у літі цього року починали, але це є ще інше. Але в початку дуже важливо, що навіть ви не бачили ані одного проросійського протесту, цей дезінформація про безсмертний полк, який по цілому світі є розширений цього року у великих містах в Америці, не бував. То вони мовчали, але вони шукали можливість, коли вони можуть вернутися. І я думаю, зараз тепер ми такого бачимо. Пане Андрею, а скажите, насколько ощутима российская пропаганда на территории Соединенных Штатов Америки? Потому что, как известно, российская пропаганда не дремлет как на территории Европейского Союза, так и на территории других стран цивилизованного мира, вот в том числе Турецкой Республики. Я, так как много работаю именно на этой территории, рассказываю о российско-украинской войне, вижу, как там Россия распространяет свою ложь через свои каналы, через свои значит, через своих так называемых экспертов, аналитиков, которых приглашают на центральные каналы, где они там, скажем так, вторят российской пропаганде. Вот ощущаете ли вы что-то подобное на территории Соединенных Штатов Америки? Задействует ли Россия таким образом свою агентуру для того, чтобы влиять на сознание людей и впоследствии каким-то образом на поддержку Украине? Росія починала, коли вони в свою пропаганду мали проти американських виборів, дуже їм не просто тепер стані в Америці своїх каналів. Ми знаємо, що після виборів це зовсім не мало нічого до діла з Україною, але що вони мішалися в американських виборів, то тоді декотрі канали, як RT і інші їх, вони вигнали, і Спутнику не будете бачити поза на декотрих соціальних мереж. А поза тим, то я можу казати, що більшість тих проросійських голосів вони мовчали
від часів 24 лютого, специфічно перші три місяці цієї війни. У літі вже було трохи інший стан, але навіть ті безсмертний полк, ця дезінформація кожного року вони пропагують у великих містах. Ви б не бачили у Нью-Йорку, Чикаго, Лос-Анджелес, там, де кожного року вони мають. Декотрі міста мали такі звані дні чи тижні української спадщини і культури. Цього року ви б не бачили такого. Найменше ви бачили тиждень чи події російномовних народів, які так само пропали, бо ніхто не хотів брати участь у таких подій. То ті голоси, вони мовчали спочатку відкритого повноважного атаку нападу на Україні 24 лютого. Але вже тоді починалося і від літа ті голоси, які раніше, де говорили неправду про Росію, вернулися. Декотрі в медії, так як цей Такер Карлсон, один ведучий, але й так само я би згадав декотрі агітатори, які взяли оказію, коли цей трагедичний напад був на Азовсталі, щоби знову пропаганду, антиукраїнську пропаганду, що українці це все нацисти, знову пропагують. Я був на зустріч з генконсулом України в Нью-Йорку, прем'єру фільму, там, який показав події в Азовсталі, показав, як діти там ховалися, сім'ї там ховалися, і як захищали наші герої. А після 2 годин такого фільму, зараз тепер премія по цілому світі, Freedom on Fire, зараз після цього два агітатори стали у зал і починали кричати щодо нацистів. Такої би не сталося в березні, ані в квітні, ані в травні. Але вже тоді починали, я би казав, може, і навіть ті в травні ми мали культурний фестиваль в Нью-Йорку, перший після пандемії, що відкрито на вулицях не могли збиратися, діти виступали, але всі збирали кошти для ЗСУ і інших подій. Я знаю, декотрі починали тоді сміятися, ну не сміха, але пропаганда антиукраїнську онлайн, фотографії українські, цей фестиваль. І вже тоді, як я кажу, коли вони мають можливість звернутися до твоєї шафи дезінформації, що ми маємо написано проти азовців чи інших, коли вернеться декотрі певні теми у розслідування у новинах, тоді вони знову вернуться. І вони справді тепер починали вернутися. Але це є зовсім окремо від Конгресу, від інших подій. Ну, що там одна чи друга особа би трохи казала так і тут. Ніякого такого, як ми чуємо в Європі, відкрито. І зараз тепер у Канаді і в Америці ще забороняємо відкриту російську пропаганду специфічно через їх теленовинах. А что касается американского истеблишмента, политикума и в целом чиновников американских, конгрессменов, есть ли сегодня консенсус среди демократов и республиканцев относительно непоколебимой поддержки Украине? Точно. Ми так бачили від початку. Я згадав, що наша організація спровадила різні конгресмени і сенатори, щоб приїхали в Україну якнайшвидше. Це переважно були голів комітетів. І їм треба побачити, бо ті комітети збройних справ чи міжнародних справ, їм треба побачити, бо всі законопроекти починають у їхніх комітетах. Більше всі ті, чи то про озброєння України, допомога Україні, як і так само справа щодо визнати Росію як державний спонсор-терорист. Це все перейшло через тих комітетах, бо вони особисто тут були. Але були декотрі сварки. Я би сказав, і це є моя пропозиція до української публіки, щоб зрозуміти, що більшість сварок у Конгресі, які би включили справу допомогти Україні, починаються і кінчаються поза справу України. Це є внутрішні сварки. Вони не можуть домовитися про бюджет, то вони будуть, мабуть, щось про Україну говорити. Але практично справа є про вирішення бюджету.
які мали домовлення у вересні цього року, щоб домовитися на 3 місяці поза цих виборів, які ми мали в Америці в листопаді, щоб було домовлення до 16 грудня, щоб всі зрозуміли, бюджет американський до 16 січня має терміново мати обговорення. І втім, більшість Конгресу, сенаторів і Білий дім майже одноголосно говорить, що ми будемо мати домовлення про бюджет розширений до півліта, поза 6 місяців, щоб ті, як я сказав, внутрішні сварки, це може бути новообрані сенатори, конгресмени, які хочуть говорити про розслідування Хантер Байден, розслідування колишнього президента Трампа, сварки, але не думати про Україну. Як ми би домовилися до 16 грудня з повноважним бюджетом до півліта, тоді ті сварки можуть існувати, але вони не будуть рушити бюджет. Цей бюджет буде тимчасово йти без проблем до півліта, коли тоді вони можуть домовлятися на справді довголітній такий бюджет до кінця терміна Байдена. Як все би вийшло, певно. То ця підтримка, коли говоримо про естеблішмент, це не тільки конгресмени, урядовці, майже кожний губернатор, мер, більше які вийшли після 24 лютого жовто-блакитні будинки, прокламації за підтримку. Цього року скільки ми мали додаткових прокламацій на відзначення День Незалежності, як і про терор українського голодомору, геноциду. Це все починається з локальному рівні, де наші активісти мають ті зв'язки з локальними лідерами. Но при этом огромное там количество экспертов, аналитиков выразило ли свою обеспокоенность, свои опасения в связи с прошедшими недавно промежуточными выборами в Соединенных Штатах Америки, где в Палате представителей сейчас уже превалируют республиканцы, а мы знаем, что среди них есть те, которые планируют и хотят, скажем так, ветировать финансирование Украине, поддержку финансовую Украине. Вы наверняка видели и слышали заявление сына экс-президента Соединенных Штатов Америки Дональда Трампа. Кстати, вот недавно он выразился относительно, значит, решения президента Украины Владимира Зеленского против аффилированных России, значит, там представителей УПЦ. И он там сказал, что вот чуть ли тут не свободу слова, чуть ли тут не церкви закрывают. Ну, то есть такие, знаете, очень некрасивые звучали из его уст различного рода заявления, которые, естественно, здесь вызвали бурю возмущений и эмоций. Видите ли вы в этом определенные риски для нашей страны и в вопросе поддержки? Так. То є досить так само скомпліковано, я хочу розслідувати якнайбільше я зможу для нашої публіки. Перш за все, декотрі з обидвох партіях неприємні заяви видали через останніх 8-9 місяців. І це ганьба на них, чи то син колишнього президента, чи сенатори, конгресмени, які сказали слів про Україну під час такого геноциду, який справді є зараз тепер геноцид проти України. Але думайте політикою, що зараз тепер діється. По-перше, коли починали ті законопроєкти, які з чим Америка може передати вже куплені зброї до України, бо бюджет існує в тих законопроєктах, декотрі демократи вийшли і казали, я підтримую, мабуть, але я буду заяву дати, що це мене турбує. Ну, це так само непорядно, але бодай передали. Так само раніше, тільки кілька місяців у вересні, 57 республіканців висловили не голосувати за підтримку такого законопроєкту з бюджетом для допомоги Україні. Це би не сталося, моя пропозиція людям, побачити, як це буде після 1 січня, коли новообрані конгресмени будуть брати присягу і встануть у мажоритет. Зараз тепер контролює цю палату представників демократи, і голова Ненсі Пелосі контролює як найбільше в історії, я би казав, одна спікерка чи голова нашої палати представників, що ледве ми бачимо, що голоси їхні або
голосують проти або навіть відмовляються. І це, бо зараз тепер демократи мають тільки на кілька голосів мажоритет. Як ми довідалися минулого місяця, що республіканці виграли на такий самий вимір маленький мажоритет. То я буду дуже зацікавлений, як їхнє голосування буде зі самого початку. Чи вони будуть сваритися між собою, чи вони візьмуть приклад демократів через тих 2 років, і специфічно після відкритого нападу в Україні, що вони будуть одноголосно так само голосувати. І втім, коли вони мають свою думку і вони можуть все контролювати одноголосно, то більше і більше буде можливість для демократів, які, мабуть, їм турбувало, чи вони хотіли показатися, що вони є антивійськові, чи такі, то, мабуть, декотрі демократи будуть голосувати проти озброєння України. Я ще не знаю докладно, але це є одна важлива частина цього, де політика, як я раніше казав, часто вона включає справи, які є внутрішні американські сварки, і не включає Україну, але ще вони згадають Україну. Це жах, але таке є в політиці. І тут я буду дуже зацікавлений, і щоб наша українська публіка чи всесвітня публіка подивилися, коли починають голосувати новообрані з новою присягою, побачимо і дуже вирішимо, чи цей новий мажоритет, чи він буде під контролем новообраного спікера, чи це буде хаос, і декотрі демократи чи республіканці будуть голосувати за своїх проєктів. То це не є просто справа, що одна партія чи один чоловік стоїть проти України, але що різні політичні справи мішають все це, яке є дуже великий жаль для України, яка зараз тепер на своїх плечей підтримує демократію для цілого світу. Втім, найважливіше мені, як і, мабуть, вам, щоб більше і більше тих новообраних, вони приїхали в Україну і побачили самі. Тоді вони побачать, що це є бути у підвалі. Вони побачать, що це є сидіти у кафе і чи зв'язок впаде, бо нема електрики. Або так, як я приїхав через кордон, вони, мабуть, приїдуть машиною і там мусять чекати. Чи на 3 години, 4 чи 20 годин. Один пункт про перепустки мені сказав, що 20 годин не було електрики. Ну, нехай вони це відчувають. І тоді, справді, вони будуть розуміти ситуацію тут. Не, що існує на телебаченні чи в газетах, магазинах, але особисто. І вернуться, що треба щось тепер терміново зробити, бо та ситуація не може лишитися на наступний рік до кінця року. Пан Андрей, а чем вы все-таки объясняете вот такую позицию некоторых республиканцев, которые отказываются, да, там, от финансирования и финансовой поддержки Украине, хотят ее ветировать? Это просто какие-то, я не знаю, бюрократические возможные процедуры. Это возможная ориентированность на протекционистскую политику. Или же мы можем говорить о том, что ряд все-таки вот представителей республиканской партии не только, значит, подвержены возможно, российской пропаганде, вовсе есть інфільтрація агентури РФ. Зараз наші друзі, я кажу, члени Українського кокусу, які очолюють різні комітети, і ще будуть впливові на інших комітетах, чи то демократи, чи республіканці. Вони всі кажуть, ну, пропозиція республіканців одна, що вони б хотіли більше розслідування. І так сталося у 2014 році так само. Я не знаю, чи ви пам'ятаєте, коли сенатор колишній Маккейн, упокійний, би мав таких комітетних розслідувань і би гарантав проти тих речників Білого дому. Ви казали, що допомога прийшла, а я бачу особисто, я бачу на папері, скільки це є шалики, чи де є зброї. І таке розслідування декотрі, що є проукраїнські республіканці би хотіли бачити, бо не тільки є питання щодо озброєння, і це є, я згідний з вами, російська дезінформація, що Україна продає ті зброї, дещо це є така тема декотрих тих республіканців, що хочуть розслідування, але ті, що очолюють це розслідування, декотрі би хотіли почути не тільки докладніше про озброєння, але перші ті законопроєкти і ще до нинішнього дня мільярди доларів були
включені до законопроєкту для гуманітарну допомогу Україні. І я не думаю, більшість цих мільярдів Америка ще вживала. То розслідування будь-які проєкти в Україні не є зовсім непорядно для українців. Вони би, я думаю, багато українців би хотіли прозорість, бо і так само розслідування в Америці покаже українцям, що Україна робила з тими грішми. То, по-перше, щоб вони починали розслідування, а тоді тема, чи треба ще допомоги Україні, чи ні, як вони ще будуть думати про ту російську пропаганду. Але розслідування би було перша процедура, і я би хотів, як частину цієї розслідування, щоб будь-який чоловік чи пані у Конгресі чи Сенаті, яка хоче говорити, що треба стримати допомоги в Україні, щоб ця особа приїхала особисто до Києва і зрозуміла певно, що це є. Або далі, але бодай приїхати до Києва, зустрічайтеся з нашим президентом Зеленським і довірити, що це не є пропаганда, що електрика не працює, що нам треба допомогу, що більшість всього, що нам потрібно висилати в Україну, зараз тепер бере не тільки тиждень, але місяців. І що ані один аеропорт ми можемо, бодай одного аеропорту, чи Львові, чи в Ужгороді, чи в Івано-Франківську, бодай один аеропорт, щоб всю ту гуманітарку, не тільки зброї приходять, ми знаємо, але думайте, які довгі ці черги в вантажних машинах при кожному пропусковому пункту, який я сам відвідав. Це не можна лишити на рік так. Є різні програми, які, я думаю, чим більше американці і ті впливові, як ви кажете, establishment, приїде до України, вони очі будуть відкриті від самих українців і нашу Україну. Вот, кстати, вы упомянули вопрос оружия, который я бы хотела с вами обсудить. Я предполагаю, что один из основных вопросов, которые сегодня задают вам по приезду в Украину, не только журналисты, но и обычные обыватели, с которыми вы общаетесь, что по оружию, что по предоставлению нам вооружения, что по ленд-лизу, потому что многие говорят о том, что Соединенные Штаты Америки все же медлят в предоставлении нам необходимого вооружения, которое бы ускорило контрнаступательные операции вооруженных сил Украины, в результате чего мы бы вышли на границы 1991 года и деоккупировали все временно оккупированные территории. Речь идет о предоставлении самолетов, речь идет о предоставлении танков, речь идет о предоставлении патриотов, противовоздушной обороны, противоракетной обороны и так далее. Вот что по поводу этого оружия? Действительно ли мы видим некое там замедление этого вопроса, или же тут просто вопрос какой-то логистический и нужно время? Втім, розслідування би так само допомогло українцям, бо до нинішнього дня я знаю про тільки одного контракту, який підписав американський уряд з Raytheon, щоб їх фабрика нові речі, нові зброї приготувала для України. Думаєте, що ми вже 9-й місяць тут. І всі зброї, які Америка передала в Україну, не є новіші. Не що вони старі і не працюють, але що Америка під час Другої світової війни була так звана арсенал демократії. Чому назвали це? Бо вона відкрила стільки фабриків, стільки танків будувала, ракет і все іншого, і висилала до Європи, які не мали зараз тоді фабрики. Це зараз до нинішнього дня не існує. І мені військові так говорять у Вашингтоні. Андрію, зрозуміть, що все, що ми висилаємо в Україну, це вже існує у наших складних. В Європі, в Азії, де інші американці мають військові складні. Це все, що ми вже вислали Україні, вже існує. І це важливо є в двох напрямках. По-перше, Україні повинні мати нові ракети, бо нам треба нападати проти російську армію з чим найбільше ми можемо. А друга справа є більшість європейських країн, які мають американські зброї, чи такі російські, совєтські зброї, які ми передаємо українським збройних сил, вони не хочуть передати Україні це, що мають, аж поки вони мають гарантію, що прийде їм нові зброї. То до нинішнього дня, що ми тільки один контракт на нові ракети підписали з одною фірмою, яка може дуже швидко відкрити нові фабрики, нові, щоб робітники
озброїли Україну на великий рівність. Це ще до нинішнього дня не прийшло. Я думаю, мабуть, це би було класніша тема в тих розслідуваннях, як ми говорили у Сенаті і Конгресі. Як вони хочуть справді розслідувати проблему, як допомогти Україні, то менше в тім, де ми ті 30-літні чи може і навіть 50-літні ракети передали Україні, які стояли у складах. Нам треба спитати, коли ми, як Америка, будемо купувати нові зброї, не тільки Україні, але до наших друзів в Альянс НАТО, щоб вони передали все, що мають терміново в Україну. А что для этого нужно, как вы думаете? Как нужно общаться с представителями наших партнеров, чтобы вот то вооружение, которое вы указали выше, оно в скором времени было предоставлено нам и ускорило деоккупацию всех территорий? Или же, знаете, вот существует такая версия, гипотеза, если можно ее такой назвать, что Соединенные Штаты Америки ориентированы на медленное удушение как в экономическом, так и в военно-техническом, политическом плане России, вот опасаясь в случае, если это произойдет очень быстро, наступит какой-то период смуты в самой России, и там непонятно у кого в руках окажется оружие судного дня, и могут применить там чуть ли не тактическое ядерное оружие, и поэтому вот стратегия ориентирована на медленное удушение, чтобы все произошло плавно. Так ли это вообще, на ваш взгляд? Имеет ли это значение? Я можу казати, що це практично є стан Америки, що вони б не хотіли, щоб великі зміни були. Навіть і що російська пропаганда чи наші голівудські фільми говорять про які агресивні Америка є. Я можу казати, що моя співпраця з медією в Америці, щоб вони говорили щоденно про війну в Європі, нелегко. І це чому вони шукають якийсь інший розмір, знайти родину, сім'ю, як там тяжко. Але не покажуть танки, не покажуть відкритий бій. Вони будуть говорити про окремі речі, які зацікавлять американців. Бо Америка, навіть якщо наші в Голлівуді кажуть, що ми готові до першої війни, не цілитися, Америка була остатня до Другої світової війни. То Америка переважно готова бути пацифістом, аж поки певний час. Я думаю, справа журналістів, ця, що вона показала, це, що сталося у Донбасі, навіть і що ми розслідували роками після цього. Ця справа MH17, і що роками взяло. Трохи інше тепер є, ніж тоді, коли ми прямо бачимо геноцид. Ми прямо бачимо, ми переїжджаємо Бучу, ми переїжджаємо різні околиці, бачимо ті гроби. І втім, буде найважливіше про цю тактику, яку ви згадали Росії, що треба мирно якийсь договір. Тут зараз тепер є така сама проблема, і я дуже шаную тих у Вашингтоні, які згадають історію. Наступний рік буде 75 річниця 48-го року, коли так, був Маршалл-план розбудувати Європу. Мабуть, це буде наш 23-й рік, що буде Маршалл-план для України. Але може так само буде так, як було у 48-му року, початок рейсів до Берлінського аеропорту. То так, ми перемогли тоді, але ми не відкопали це ганьбне коріння, яке вмістилося до Об'єднаних Націй, що ми співстворили Об'єднаних Націй з один найгірших диктаторів історії, геноцидний Сталін, був співстворитель ООН. І до нинішнього дня це чому ми не можемо вирішити багато проблем по цілому світі, специфічно в Африці, які згадають, ця конвенція геноциду не включається до наших справ. Чому ми не можемо поправити це? Через Росію. Вона блокує багато таких резолюцій, які би поправили це. То зараз тепер нам треба думати, як я думаю, бо коли я маю зустрічі з мер Нью-Йорку чи губернатор, я не згадаю навіть ім'я цього ворога. Бо в моє майбутнє цей ворог не існує так, як він є. Як у 48-му році було Олімпіад, і ми як світ не запросили ані ніяку Німеччину, ані Японію. Аж поки вони мали нову країну, таку, яка має новий прапор, гімн і ідею народу, яка є пост своєї імперії. Яка наш ворог до нинішнього дня ніколи не мав свою ідею, що це є бути країною
без імперії. Мгм. І це буде важливо для світу зрозуміти, як і для нашого ворога. То, що є терміново зараз тепер, є, що не тільки підтримати Україну, це перше все, щоб більше і більше зброї, більше і більше підтримати, але ця тактика, яка ви згадали, що треба мир, перше все, я думаю, ваша праця в тім є найголовніша. І так ми бачили у Нюрнберг. Ми бачили, що це розслідування журналістів, фільми, світлини були найвпливіші для цілого світу, щоб побачити, що ті країни не повинні мати право існувати, як вони до того часу могли. І справді, я думаю, це є одинокі можливість для цілого світу. Хіба ви не хочете ще один раз мати якийсь залізний кордон там? То есть единственным условием для проведения переговоров должна быть победа Украины. Точно, так. Будуть. Це так само є дуже важлива пропаганда Росії. Що, а чому ви не хочете переговори? Чому не переговори? Ну, як ви можете казати, що немає будь-якої розмови між Росією і США, як у вересні і жовтні 2 ракети співпрацювали з Роскосмос, щоб американських космонавтів висилати до International Space Station. Ми знаємо, що є розмови через справу Ірану. Ми знаємо, що є розмови щодо справи в Сирії. Кожного дня Росія і Америка співпрацюють на будь-якому рівні. То це є дуже хитра пропаганда Росії, що заохочить, коли у їхній медії кажуть, чому Америка не хоче мати дипломатичні розмови. Америка щоденно говорить з вами. Але справа є в тім, що Америка підтримує Україну. І це все починається з закон 2014 року. Америка у законопроєкті, підтверджений президентом Обами, каже, що Америка буде підтримати Україні в їхній війни відновлення своєї території. Це є у закон Америки. І так Америка буде підтримати, що ми підтримуємо Україну будь-якої способі, щоб вернула всі ті окуповані території. Чи то ті, що були окуповані в 2014 році, чи тепер свіжі. Но при этом мы слышим, вот знаете, некоторые такие непонятные, двузначные заявления, скажем так, из уст некоторых европейских политиков, в том числе и Макрона, да, который недавно сделал абсолютно странное, я бы сказала, заявление по поводу переговоров, что да, Украина должна решать, когда будут переговоры, но и должна быть создана новая система безопасности, но при этом должны учитываться в том числе и интересы России в этой новой системе безопасности. То есть не совсем диссонирующее абсолютное какое-то заявление, не совсем понятное. Это не первое заявление из уст Макрона такое. Мы слышали подобные заявления из уст других европейских политиков, которые там говорили, что нужно там вести переговоры, с Путиным надо считаться, там нельзя унижать Путина. И президент Турции сделал несколько подобных заявлений, и Шольц, и Макрон, и другие. Вот что это такое, на ваш взгляд? Или же, ну вот когда уже мир поймет, что единственным условием, как мы с вами отметили выше, переговоров, это победа Украины. И невозможно проводить переговоры, как говорил Уинстон Черчилль, да, с тигром, когда твоя голова находится у него в пасти. Європа – це дуже цікаво так само, бо я забагато, може, про Америку говорив, але дуже цікаві факти зараз тепер. Про Макрона. Макрон – це Макрон, так як стадіон. Макрон цілиться хоче на майбутнє мати якусь премію, якусь статую, чи то про Україну говорить, чи він їде до Сирії, чи він їде і сидить з вірменів і азербайджанців. Хоче на постійність мати якусь премію, що його буде світ пам'ятати. А то Макрон – це Макрон. Європа – це інша зовсім справа. Бо це може, що Макрон від місяця до місяця має свою справу. І чи ми можемо пригадати, що він запросив і Путіна, і президента Зеленського на нормандський формат у 2019 році, і що обіцяв тоді, що будуть вічно ті зустрічі, які вони не докінчили. Це для Макрона, то його справа, він починав і не міг скінчити. Дивіться, що діється в Європі. Я починав цей поїзд до України у Закарпатті і ночував в Угорщині декілька ночах.
Я там мав можливість мати розмову з різних послів інших країн. Дуже цікаво було познайомитися з ірландським послом, який мені пригадав, як прем'єр-міністр Ірландії перший раз в історії України приїхав до Києва під час такої військової стани, і що Ірландія, яка є вічно пацифістка, як нейтральна, вона готова передати більше і більше озброєння, як Швейцарія є готова. Дивіться навіть слів від Німеччини, яка довший час мовчала у військових справ, але тепер розбудуває свою армію у бюджеті своїй. І так само вони згадали офіційно від Міністерства закордонних справ, що це було помилково, їхній план Північного потоку. Це не є маленька справа. Вони дуже воювали роками проти цього, проти думку Америки чи Великої Британії щодо газу до Німеччини. То це, що ми бачимо в Європі, навіть і у змінних партіях, як ми бачили в Італії, як і в інших країнах, навіть як міняється прем'єр-міністр чи міняється президент, ми бачимо, що ще підтримка до України є перш за все поза одної важливої країни, яку я згадав зараз на початку, яку я сам відвідав, і там, де дуже багато простих угорців допомагають Україні і хочуть допомогти, але зараз тепер, на жаль, як і тільки в цьому місяці, ми бачимо, що вони не готові вирішити справу на форматі Євросоюз, як і НАТО, щоб підтримати Україну ще більше. Ну, вот только на днях Венгрия вветировала макрофинансовую помощь Украине в размере на 18 миллиардов евро. И это прискорбно. Так, можу казати, що процедура і думка угорців дуже близько до думки Путіна. Втім, що я роками вже розповідаю американцями, що думка Путіна не є допомогти своїх росіянами. Думка його є ліпше піднижити цілий світ до нашого рівня, і тоді ви будете задоволені, так? Так. Думка угорського уряду, і це вічно, це не є тільки зараз тепер, але історично, коли вони мали діли з Отоманської імперії, Російської імперії, Кайзера імперії німецької, вони ніколи не були задоволені, як одна імперія була більш впливова, як інша. То вони так само, як Путін воліє мати хаос у світі, щоб решта світу, як я казав, піднижився до їхнього рівня. Угорщина воліє, щоб їх і друзі, і вороги мали хаотичні політичні справи, щоб ніхто до них не торкнувся. Це не є досить добра ідея, коли ви є член найважливішого мілітарного союзу в історії світі, ані членом Євросоюзу. Треба від часу до часу співпрацювати. Але моя думка, це є особиста думка, але так як я маю розслідування з різних дипломатів, є, що Угорщина би воліла не щоб один бік чи другий, будь-який бік по цілому світі, чи то про азійських справ, індійських справ, вони ніколи не хочуть бачити, щоб один бік переміг, бо як один бік має вічну перемогу, тоді не будуть гандлювати з одного боку чи другого. То, на жаль, вони ще підтримують таку стратегію, і я думаю, це не може докінчитися для пана Орбана досить приємно, бо колись це вернеться на нього, як всім буде. Ну, Украина – это не тот случай, мы обязательно победим. Дякую вам, пане Андрію Чохсагулна, что нашли время, подключились к нам в эфир, ответили на наші вопроси. Дякую вам дуже за вашу працю, за те, що доєдналися до нашого етеру, відповіли на наші запитання. До нових зустрічей. Дякую. Сал. Андрій Добрянський був з нами на прямому зв'язку, директор з комунікації при Українському конгресовому комітеті в Америці. Залишайтесь першим кримсько-татарським. Коршкен Джархадашлар.